У 1945 році Олександр Довженко пише у своєму щоденнику. Був на параді перемоги. Жуков виголосив промову. Згадав загиблих. 30 чи 40 мільйонів. Але не зробив паузу. Ніхто, крім мене, не зняв шапки. І не стала перед їхньою пам'яттю площа на коліна. 10 мільйонів синів і доньок втратила Україна. 700 міст знищено. Спалено і зруйновано 28 тисяч сіл. 6 мільйонів українців воювали у лавах радянської армії. 100 тисяч у лавах української повстанської армії. 250 тисяч у лавах армій союзників. Спільна перемога над нацизмом була б немислимою без подвигу українців. У 1945 році Україна стає співзасновницею ООН на підтвердження великої жертви і великого внеску нашого народу у спільну перемогу. У Другій світовій війні перемогла велика і незламна людська гідність. Пам'ятаємо, перемагаємо. Я ще раз нагадаю, що саме отак кожна наша програма буде починатися цього тижня, коли в Україні вперше в її історії і нарешті, скажу так, 8 і 9 травня йдуть поруч. А 8 травня, 12-й годині на Алеї Слави відбудеться молитва пам'яті в Одесі. Її проводять, ініціюють Одеська обласна державна адміністрація та Український клуб Одеси, які, зокрема, говорять про наступне. Ми долучаємося до загальноєвропейської традиції вшанування пам'яті загиблих воїнів, жертв війни, воєнних злочинів та депортації спільною молитвою представників усіх конфесій. Першими таку традицію в Одесі започаткували саме в Українському клубі Одеси ще в 2011 році. Це було село Маяки Біляївського району. Приходьте 8 травня о 12 годині на Алею Слави і приносьте з собою маки. Ті самі маки, які стали символом нашої переможної весни. І я думаю, що на довгі роки ми пам'ятаємо і перемагаємо. Ми будемо говорити про відповідальність. Відповідальність не лише і не перш за все тих людей, які знаходяться по той бік екрану. Про вас, кажу, шановні глядачі, будемо говорити про нашу журналістів соціальну відповідальність перед вами, перед суспільством. Але скажу, на мій погляд, один з ключових елементів в тому, що ця соціальна відповідальність журналістів, вона все-таки лежить і на нас, як представниках засобів масової інформації, і на вас, на тих, хто цей продукт, який ми видаємо в ефір, чи пишемо на шпальтах газети, бо без вас немає нашої соціальної відповідальності. Ну, врешті-решт, ми працюємо, перш за все, для вас. Навіть для тих, хто нас не сприймає, але все рівно о цій годині вмикає свої телевізори, вмикає нашу студію і намагається телефонувати нам за телефоном 737-73-10. Світлана Бондар, викладач факультету журналістики, він там має більш довгу назву, той факультет, але так скорочено говоримо, нашого Одеського національного університету імені Мечникова. Я не буду зараз, мабуть, хтось чекає говорити про ті зміни, які відбулися на факультеті журналістики, бо то не тема нашої розмови. Прийде декан і вона розповість про те, що там відбувається і наскільки соціально відповідальних журналістів тепер будуть готувати наші викладачі, ті люди, які мають, до речі, і практичний досвід діяльності у засобах масової інформації. На сьогодні, скажу так, і у військовій журналістиці, яку я можу представляти, таких людей, на жаль, в ранзі викладачів дуже мало. Тому, мабуть, і маємо таких журналістів. Але це не самокритика, а констатація факту. Давайте робити разом з вами так, щоб наша соціальна відповідальність була більш високою і більш, скажу так, тавтологія більш відповідальна. Пані Світлано, доброго вечора. У цій студії ми хотіли, я не буду приховувати, хотіли зупинитися частково на одеській журналістиці. Але я думаю, що наша одеська журналістика має ті самі хвороби, що і українська. Тому поговоримо про це. Почнемо з тієї людини, яка теж була в цій студії, Мустафа Наїм. Сьогодні народний депутат України. І коли я запитав його в прямому ефірі, для чого він йде в політику, він порівнював це, скажімо так, є космос, це висока політика, є планета Земля, це журналістика. Але для того, щоб змінити на планеті Земля щось на краще, треба йти у космос, у політику. Сьогодні я не знаю, ваш погляд, ваша думка. Чи сталося те, чого ми очікували від журналістів, які стали, наприклад, народними депутатами? Чи додали вони щось для громадянського суспільства? Чи
взагалі не пропали вони з нашого горизонту. Ще раз добрий вечір. Добрий вечір вам, добрий вечір, шановні телеглядачі. Очікування були, але досвід, який вже був у громадян України з приходом журналістів у Верховну Раду, він вже свідчив про те, що, на превеликий жаль, журналіст просто перестає бути журналістом у Верховній Раді. І, мабуть, це виправдано, тому що все ж таки він вже називається народним депутатом. І в нього інша функція. Можна посперечатися з Мустафою Наємом, тому що ще Лінкольн казав про те, що той, хто створює інформацію і поширює її, він набагато більшу має владу, ніж той, хто створює закони. Тому чому пан Мустафа і той же Сергій Лещенко і інші журналісти, тобто відсоток журналістів у Верховній Раді восьмого скликання набагато більше, ніж попередні роки, чому вони обрали для себе цей шлях? Вони давали відповідь в вашому ефірі, в інших ефірах на це запитання. Мені здається, що вони просто перестали бути журналістами. Тобто не можна обіймати одразу цих... Ця діяльність, вона все ж таки різна. І тому високих очікувань і не було. Я більше вам скажу, що Україна втратила двох журналістів, двох фахівців із журналістського розслідування. І для мене, наприклад, ця втрата набагато більша, ніж надбання двох народних депутатів із колишньої медіа. Які сьогодні, чесно кажучи, якщо не заглядувати на сайт Верховної Ради, не зрозуміло, чим займаються, які закони виходять з-під їх пера, на відміну від тих розслідувань, про які знала вся країна. З іншого боку, дивіться, ви знаєте людину, яку, мабуть, так, як і я дуже поважаєте, це Лариса Івшина, головний редактор газети «День». Я віддам їй належне, бо вона не лише дружина мого міністра оборони пана Марчука, ми зустрічалися, говорили багато на цю тему, вона каже, от, по-моєму, досить правильно, що ми, журналісти, ми створюємо той простір, у якому врешті-решт і твориться історія. Сьогодні нам вдається журналістам творити цей простір інформаційний, і яким він у нас виглядає. Тим більше, що на дворі війна, на дворі дуже важка соціальна ситуація, економічна. Як опинитися над тим, що відбувається, але при цьому залишатися громадянином України і на фронті, і в тилу? Питання дуже складне. Тому що все ж таки журналіст, на мою точку зору, повинен відображати, тобто як дзеркало, бути дзеркалом. Я завжди про це розказую студентам. Тобто максимально не скривленим і максимально правильним дзеркалом. Тобто він має інформувати суспільство. Але у такий складний час, який ми сьогодні з вами переживаємо, цієї функції дуже мало. Цієї функції мало чому? Тому що якщо ми вильємо на наших громадян всю ту інформацію, якою володіють журналісти, то ця злива може призвести до пошкоджень серйозних. Тобто тут слід, мабуть, говорити, як на мене, про самообмеження, про самоцензуру. Тому що не всі, як ви, мають освіту військового журналіста, і не всі знають, про що можна говорити, про що не можна говорити. За свідченням американських дослідників, 90% інформації, яка необхідна для військових, зараз отримується ворогами з офіційних джерел. Ну, тобто, із відкритих джерел, неправильно я сказала, з відкритих джерел. І лише 10, то вже там розвідка, так, і так далі. Я вам скажу більше, колись нашу окружну газету «Слава і честь» підписувало посольство Федеративної Республіки Німеччини. Ми ще тоді дивувалися, навіщо. А потім зрозуміли, але то пройшов якийсь час. І це треба розуміти, що у суспільстві інформаційному інформацію приховувати все важче і важче. Тобто тут журналіст має чітко думати і ставити на важелі, наскільки значущою є ця інформація і чи не зашкодить він розкриттям цієї інформації. Тобто я за те, щоб журналістика сьогодні, саме на цей момент, була соціально відповідальною. В інші моменти я не зовсім згодна з тим, що журналістика має бути соціально відповідальною. От дивіться, ви як науковець, як викладач, от така ситуація, ми її моделюємо.
усім світом поширилася інформація про те, що бойовики такої радикальної організації, як ІГІЛ, стратили декількох своїх супротивників. Це було показано по телевізору. Це перше. По-друге, чи маємо ми займатися самоцензурою, коли хочемо показати, до чого приводить діяльність бандитів на сході нашої держави, показати те, що залишається від наших бійців, їх останки. Чи це можна показувати взагалі? Бо я скажу так, у нашій редакції з цього приводу були досить такі жорсткі суперечки. Ми не все показали. А мені дуже хотілося показати той вантаж 200, який потім відправляється, наприклад, у Росію. Складне питання, як і всі інші питання, які зараз турбують медіасферу. Ви розумієте, коли ми спілкувалися, дуже гарно почали нашу програму і говорили про глядачів, про те, що вони визначають той градус інформації, який ми подаємо. І тут головне не перебільшити, тому що бажання будуть зростати, тут це як наркотик, і доза буде постійно зростати, тут треба це розуміти. Для того, щоб ви сьогодні їх вразите оцими залишками тіл, а завтра для того, щоб їх якось розколошматити, треба буде показати ще щось. Тобто своєрідний синдром телевізійної крові, якщо хочете. Звичайно. Так? І, ви розумієте, буде зростати попит. Буде зростати попит на все більші і більші злочини, фактично. От дивіться, навіть якщо взяти, як показувала Росія події в Україні кінця 13-го року і до сьогодні. Тобто спочатку побили студентиків палками, але побили студентів. Тобто жах, да, як це таке можливо в такій європейській державі. Далі січень місяць, да, фактично 1 грудня, січень місяць, кілька смертей від снайперської кулі, 3 смерті. Здавалося, що вже далі не може бути. Тобто мені ще в грудні здавалося, що ми якусь таку межу вже перейшли, що надалі немає вороття. Але були ще 3 смерті в січні. Ми звикали, так? Ми звикали до того, що ми втратили ось таких хлопців. І здавалося, що все, влада вже перейшла межу. А потім було ще лютий місяць. І вже сотні смертей були. А потім була трагедія в Одесі. Коли вже, ви розумієте, смерть від снайперської кулі, як вона виглядає на телеекрані. І смерть у будинку профспілок від пожежі, від того, що люди пригали із вікон і так далі розбивалися. Хто може цю межу провести, якщо журналіст, він лише відображав, він показав цю смерть і сказав, це так просто було, ви подивіться, він навіть не коментує, не каже, що так можна робити чи не можна. Хто цьому навчить? Чи це якийсь внутрішній цензор? Я ж говорю про самоцензор. Тобто я проти того, щоб держава обмежувала журналістів у певних моментах. Я маю на увазі, що заборонено законом, то заборонено законом. А всі інші обмеження, які там на якихось вказівках, то, звичайно, я проти цього. Але якийсь внутрішній цензор має бути. Я, наприклад, не згодна із... Тут треба ставити на важелі, наскільки це соціально значуще і який викличе це резонанс. Зрозуміло, що ці правила 6С, там смерть, скандал і так далі, ніхто не відміняв, і всі журналісти в світі працюють за цими стандартами. І зрозуміло, що якщо ви покажете такі кадри, то вони будуть мати набагато більший рейтинг, ніж просто вдумливо проаналізуєте ситуацію. На превеликий жаль. Але то правда. Телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Алло, добрый вечер. Добрый. Я не могу согласиться с вашей гостьей, потому что она говорит о цензуре. Всегда считали, что народ дурнее, не поймет. А вот когда показали, нужно показывать всю правду. Для этого существует журналистика, правдивая. Если вы будете дозированно давать, считая, что это нам можно, а то нам нельзя, мы не поймем, мы глупые, мы неправильно среагируем, то мы уже жили в таком обществе, где нужно было считать просьбу между строк. А когда показали то, что народ встал, когда побили этих студентов, когда несчастные, когда родители, когда все встали тогда. А если так, вот как вы преподаете, я бы не хотела, чтобы вы были моим преподавателем. Спасибо. Вот так, довольно таки жорстко, и тут без цензуры, пані Світлана. Ну, вот так. Буду відповідати. Я говорила не про створення брехні, не про створення правди між рядками.
Я говорила про відповідальність, коли ви розумієте, до яких наслідків може призвести розкриття тієї чи іншої інформації. І я говорила тільки про період складний, який переживає наша країна. Давайте будемо говорити далі. Те, що повернуся до тієї статистики, яку я до тих цифр, які я говорила, про 90% інформації, яку отримає ворог із відкритих джерел, дуже шкодять ті факти, які поширюються журналістам, нашим хлопцям, які потрапляють до полону в ДНР і ЛНР. Цього не можна, про це не можна забувати просто. Некоректна поведінка журналістів може призвести зараз до смерті просто. Чому? Тому що коли воїни потрапляють у полон, то зрозуміло, що поводять рівень катувань залежить від того, хто ти був на цій війні. І воїни дуже часто називаються вигаданими іменами для того, щоб там применшити, наприклад, свою роль у цих бойових діях. І це нормально, це для того, щоб вижити. А, наприклад, журналісти можуть поширити інформацію, ось, да, що пропав ось такий воїн з фотокарткою, з усіма його нагородами, з усіма його досягненнями, із цифрою про те, скількох він уже знищив там терористів. Ще й дають домашню адресу, близьких і родичів. Ви так розумієте? Тобто ось вам інформація, так вона потрапила до журналістів. І, можливо, він, і в нього і прагнення було хороше допомогти знайти цього воїна. Але ж треба розуміти, що ми ж не можемо перекрити канал потоку інформації. Тобто ця інформація потрапляє і по той бік кордону. І вже були такі випадки, коли... Василь, дивіться, на ваш погляд, сьогодні журналіст більше все-таки це літописець, так скажу, літописець того, що він бачить сьогодення. Волонтер теж є таке. Чи громадянин? Ким він має бути перш за все? Все-таки чи поєднувати ці риси і все-таки професія має бути на першому місці? Зараз журналісти поділилися на два табори. Тобто ті, які намагаються відображати, от Станко, наприклад, да, вона озвучує дуже неприємні для нас речі. Але вона говорить про все те, що вона бачить там. Вона була сама в полоні і так далі. І на тих журналістів, які вирішили для себе, що вони в першу чергу є громадянинами цієї держави, і вони працюють на імідж держави. Тобто ви мене підводите до того, що я маю сказати, вони пропагандисти. Дивіться, у всьому цивілізованому світі про пропаганду говорять тоді, коли це йде інформація про країну поза межами цієї країни. І це є нормальним. Тобто переконувати своїх громадян в тому, що їхня країна є найкращою, в цивілізованому світі не треба. Ось і все, я думаю. А про те, що ви говорите, чи є творцями історії, ті тексти, які створюються в засобах масової інформації сьогодні, це такі секундні стрілки. І вони не завжди з гарного матеріалу. І вони не завжди точно показують, на превеликий жаль. І доходить до... В історію входять тільки ті тексти, які написані через певний проміжок часу, які про ті події, на які вже можна подивитися зверху. Тобто не знаходячись у вирі цих подій безпосередньо. Ви знаєте, я з вами можу погодитися в тому, що сьогодні говорити про якість української журналістики дуже складно. Так? Тому що має бути той внутрішній самоцензор, про якого ви говорите. В якихось моментах я з вами хочу погодитись. Да? Особливо це відчуваєш там на лінії фронту, коли приїздять люди, які не знають, що вони взагалі тут роблять, а б, як журналісти, дуже слабенькі і, як ото кажуть, да, Акин сидить там і щось співає. Це перше. З іншого боку, коли говоримо про якість України,
української журналістики. Ми чомусь весь час порівнюємо з російською журналістикою, яка на сьогодні, ну, не хочу... То не журналістика. То не журналістика, то правильно. Не журналістика. Сьогодні критерії тієї якості у лапках, звичайно, це телеканал «Звізда», це «Лайф Ньюс» і так далі, тому подібне. Але чому оця менша вартість від... своєрідно, так? Ми все рівно з цим порівнюємо. У нас тут гірше, у нас тут Мінстець не працює, у нас те. Якість української журналістики взагалі, на яких принципах вона сьогодні має будуватися? От це те, про що я хотіла ще сказати, відповідаючи на запитання нашої телеглядачки. Все ж таки ми навчаємо студентів дотримуватися журналістських стандартів. Їх ще називають стандартами BBC, вони просто були ними прописані. І ці стандарти, вони передбачають, ну, колосальну повагу до глядача. І неправда, що журналіст, створюючи продукт, думає, що там недолугий якийсь глядач. Так, звісно, є горизонт очікування. Тобто кожен журналіст знає про те, хто, ким є його аудиторія, хто ці люди, на якому рівні можна вести бесіду, на якому не можна вести бесіду. Але повага повинна бути. Що передбачають ці стандарти? В першу чергу це оперативність, яка... Наразі, я на цьому наполягаю, вона все ж таки втратила значення своє. Функціональне значення. Я за те, щоб зараз витратити, щоб журналіст не біг за тим, щоб першим подати інформацію, а все ж таки, щоб переконатися... Бо він не встигне, в Фейсбуці напишуть швидше. Він повинен переконатися, що це достовірна інформація. Тобто мені здається, що оцей стандарт оперативності, його треба трошечки опустити у шкалі, саме пов'язано з сьогоденням. Достовірність. Не всі джерела треба перевіряти. На превеликий жаль, я думаю, ви також мали такий досвід, коли навіть офіційні джерела поширюють неправдиву інформацію. Неправдивою вона може... Неправдива інформація – це завжди брехня. Тобто, і боротися з нею можна тільки однозначною правдою. Тобто, з чим це пов'язано? Наприклад, коли у вас є якийсь зв'язок із зоною, де відбуваються бойові дії, і вам повідомили, що сьогодні загинули там 14 воїнів української армії. А офіційна статистика, вона розтягує ці дані на 3-4 дні, щоб людям не так боляче ніби то було. І от вони сьогодні повідомляють, сьогодні загинуло 6. А вам уже сказали, що 14, і ви довіряєте цьому джерелу. Що виникає? Виникає так званий когнітивний дисонанс. Да? Тобто мені чомусь брешуть. І оця недовіра до влади взагалі, вона породжує ще більше пліток і ще більше якихось фактоїдів таких, так? Ніж коли це робити штучно. Тобто журналіст має перевіряти інформацію, навіть ту, яку він отримує з офіційних джерел. На превеликий жаль, сьогодні так. І треба пояснювати, чому це роблять. Не тому, що просто хочуть вести нас в оману, а тому, що фактично бережуть. Знову повернуся до якості. Західна журналістика, європейська, як ми кажемо, вона сьогодні є взірцем для нас. Бо, наприклад, ті французи з Ле Монда, ми спілкувалися минулого тижня, говорили, що на думку французів, тепер я розумію, чому там у них президент так говорить, нам не дуже приємно, що він говорить. Є 4 варіанти війни. Це українці з українцями, українці з росіянами, олігархи з бандитами і бандити між собою. Це як мінімум 4 варіанти. І, звичайно, тоді думка суспільства, вона отак і розмита, як мінімум на 4 варіанти. Тому я не хочу виправдовувати французів, до них дуже багато запитань. Але все-таки тоді дійсно стає зрозумілим, що вони нічого про нас просто не знають. Звичайно. Яке ми маємо право їх засуджувати, якщо вони не володіють інформацією? А що ми зробили для того, щоб французи про нас знали? Виникає запитання. А хто має зробити? Ми з вами чи держава? Держава, звичайно. Держава це повинна забезпечувати. 23 роки над цим не працювали. Росія була представлена контентом інформаційним у всіх країнах. І зараз представлена. Дійсно, коли розпочався Майдан, для того, щоб донести інформацію до тих людей, які шукають інформацію, то були створені такі групи, я думаю, що ви знаєте про них, коли відбиралася інформація і перекладалася на мови світу і поширювалася через засоби масової інформації
і в ту ж саму Францію, і в Австралію, там, і в Америку, і так далі. Тобто перекладалася і поширювалася. А країна не займалася цим. Тобто немає українського контенту за кордоном. Тобто це людина, яка живе у Франції, і в неї, вибачте, все добре. Вона не турбується про те, що вона завтра дасть дітям їсти і що вона одягнеться. Вона швидше за все буде сприймати, і вони довіряють своїм журналістам. Давайте про це теж говорити. Вони реально довіряють своїм журналістам. Те, що їм дали, те вони і взяли. Тому вони не будуть шукати інформацію в інтернеті, перекладати її для того, щоб зрозуміти, що ж там в українці відбувається. Українці повинні самі про це говорити, що там відбувається. І завдячуючи нашим відомим особистостям, це хоч якось проривається у світ. Тобто людський фактор все-таки сьогодні, на жаль, лише на першому місці, не державний. На жаль. А чи на жаль, можна цю ситуацію змінити? Тому що прикро, але доводиться про це говорити, ми ще програємо в інформаційній війні, в цьому інформаційному просторі, але коли об'єднавшись, чи можливо взагалі об'єднання українських журналістів навіть на фоні війни, тих соціальних економічних негаразд, які сьогодні в державі є, і чи можуть журналісти, повертаючись до початку нашої розмови, все-таки стати попереду і йти разом з колоною, чи вести ту колону до, ну, перепрошую, світлого майбутнього? Чи все-таки десь поруч і показувати, отак колона йде? Іде туди. Ну, однією з функцій журналістики є, звичайно, формування суспільних думок. І журналісти взяли на себе цю місію, але вони не повинні цього в принципі робити. В нормальній цивілізованій державі журналісти цього не повинні робити. Є органи інші, які зобов'язані це здійснювати. Звичайно, подивіться, під час Майдану хто вів цю колону, в принципі? На самому початку, коли Майдан був без прапорів і без політиків, хто рухав цей процес? Хто перший написав у Фейсбуці? Ну, перший написав, нехай буде так. Хай буде так, хай буде, каже так. Історія. Але дійсно, я дуже добре це пам'ятаю, той самий Фейсбук, да, побачила оголошення Мустафи, ще так ось думаю, о, киянам цікаво буде, він же ж там про чай говорив. А потім дивлюся, що друзі кияни починають писати, ми зібралися, а ви йдете чи ні. Тобто ми беремо з собою каву, ви беріть з собою чай, а там, а скільки цукру? І я бачу, що як сніговий ком. Тобто я вже в ту ніч не спала. Тобто я вже зрозуміла, що дійсно журналісти були перші. Перші, хто відгукнулися на заклик. Скажіть чесно, цього сну немає до цього часу? Немає сну. Я думаю, що це видно по колах під очима, по всьому іншому. На превеликий жаль. Так, як і немає радості від весни, яка ніби, от мені здається, що природа навіть реагує. Ви помітили, що цієї зими в Одесі було 4 сонячних дні. Такого ніколи не було. Сонце виходило 4 рази. І весна ніяк не прийде. І задоволення від весни немає такого, як... Ну і в минулому році не було. Тобто це вже друга весна, від якої ми не отримаємо належно. Я скажу чесно, ми виходимо на фінал, у нас небагато часу залишається, і питання таке більше бліц. Я не хотів його задавати, але воно якось виникло під фінал нашої програми. А що говорять ваші студенти, наші, мої майбутні колеги, про те, що вони відчувають сьогодні? Якщо коротко, дуже коротко. Студенти-патріоти. Більшість студентів – це патріоти України. Вони хочуть працювати, вони хочуть змінювати цю країну. І я дуже сильно на них надіюся. У них гроші не на першому місці, якщо чесно? На другому, на третьому. Вони є в їхній системі цінностей, вони на високому місці, але не на першому, глибоко переконано. Скажу чесно, ви мене все-таки порадували, бо, наскільки я знаю своїх юних колег-журналістів, для них, перш за все, гроші. До недавнього часу. Я сподіваюся, ситуація змінилася, завдячуючи і нашим глядачам, які задають досить непрості питання. І вам особисто. Дякую. Дуже дякую. Дякую вам. Отакою була наша розмова про соціальну відповідальність журналістів. Нам ще довіряють, і слава Богу, ми будемо намагатися вас не підводити. Попереду 8-9 травня. Пам'ятаємо та перемагаємо. Звичайний ведмедик. Але я був ладен віддати життя, щоб захистити того, хто засинав із ним. У кожного є речі дорожчі за життя.
І в цьому ми єдині.